Apple. Олександр Заремба, керівник Кам'янець-Подільського військово-історичного товариства, організатор таких фестивалів, як «Остання столиця» та «Земля героїв». Реконструкція – це ще захоплення, мабуть, з давнього дитинства. Першу свою ключову спів ще в 7 класі, це вже було щось більш-менш усвідомлене. Менш усвідомлене можна ще раніше почати, це ще, мабуть, в 2 класі школи мама подарувала книжку «Книгу будущих командирів». Я думаю, 90% реконструкторів ця книжка вдома була. І саме вона, мабуть, спричинила захоплення військової історії. Далі. Поступово історичний факультет з реконструкцією напряму він ніяк зв'язаний не був, але під кінець навчання просто зустрівся з такими самими людьми, яким теж була цікава військова історія. Поворотний момент саме в реконструкції, можна сказати, це десь 2000-й, мабуть, рік. Це зустріч з Олексою Руденком, людиною, якою фактично мене особисто і декого з наших кам'ячан привела, власне, те, що зараз називається реконструкцією. Дуже м'яко, я зараз це розумію, що дуже м'яко, тому що, мабуть, для нього, того, хто вже тоді був досить досвідченою в цьому людиною, ми виглядали, мабуть, досить наївно і дивно. Але він нас запросив з собою на кілька великих заходів, показав, що таке власна реконструкція, чим вона відрізняється від того, чим ми займалися на той момент. Фактично з Бородіно 2002 року, можна сказати, можемо себе називати реконструкторами. Саме там ми зрозуміли те, чим хочемо займатися і як ми цим хочемо займатися. З того ж 2002 року починається і перша наша група реконструкторська – це Київський рійстровий козацький полк, спільна група нас і киян, частково одеситів. Тоді вже зародилася ідея фактично свого власного проєкту, своєї власної групи – це чоти пішої розвідки 3-ї залізної дивізії, пов'язана з навчанням в аспірантурі. Під час цього навчання працював в архівах якраз по армії УНР. Назбиралося багато матеріалів. Темою захопився, до аспірантури ніколи першими визвольними змаганнями не цікавився. Тема обговорювалася, обдумувалася протягом кількох років. Поштовхом для ОНРівської реконструкції стало святкування річниці бою під Крутами у 2008 році. Тоді ми виїхали як непрофесійні реконструктори ОНР, там все видавалося кіностудійне. Але сама кампанія людей, які зібралися, сама атмосфера дуже сподобалася. Фактично звідси пішов поштовх для реального втілення в життя реконструкції ОНР. В тому ж 2008 році, літом, на 24 серпня, що теж символічно, це дата нашої останньої столиці фестивалю зараз, перший фактично вихід групи, який потім переліз в реконструкцію вже фестивальну, скажімо так, в фестивалі «Остання столиця» в Кам'янці, хоча досі на УНР період більше заходів проводиться для себе і без глядачів. Третій проект в розгарі – це реконструкція 15 століття, теж наш регіон. Це військові слуги, які служили, несли військову службу в Кам'янецькому замку в 30-40-ві роки 15 століття. Проект для нас новий, сподіваємося, що в чомусь і для України новий, тому що ми середньовічну реконструкцію робимо в такому вигляді, в якому її більше розуміють на Заході. Тобто не контактний вид спорту, не історичне фехтування, а саме відтворення елементів матеріальної культури. Сподіваюся, що з цього щось вийде. Таким чином, три теми зараз – 17 століття, УНР, 15 століття – вони всі об'єднані одним поділлям. Все, що ми робимо, воно так чи інакше пов'язано з Кам'янцем і з його найближчим оточенням, з його історією. Фестивалі для нас – це форма популяризації того, що ми робимо. Робимо таким чином якийсь внесок в популяризацію нашого міста, яке дуже любимо і цінуємо. Кам'янці, фестивалі, як це не дивно, як це не странно, вже майже десятилітня історія, але вони все ще розвивають, тому що дуже є багато куди йти, чого хотіти. Тергерой, яку от фактично зараз є бажання, є надія відроджувати заново, тому що це самий успішний проєкт, який в Кам'янці був, і не хочу нікого образити, але жоден з фестивалів, жоден з проєктів, в тому числі і наших,
успіх Тергероїки не повторив даже приблизно. Не так давно, працюючи над зведеною статистикою музею, за останні 10 років Розай враз в цьому переконався. Ті показники, той ріст туристичного попиту, популярності туристичної Кам'янця і в інтернеті, і конкретно по людях, які сюди приїжджали, то той успіх, який був в роки Тергероїки, він не повторений до сих пір навіть приблизно. Тобто там такий зріст саме на ці пікові дати. Фестивалі великі, цікаві і гарні, які я можу провести в приклад, ну, як правило, всі за межами міста. І якщо ми хочемо десь взяти участь в чомусь такому, то ми, як правило, кудись їдемо. За 2010 рік об'їздили майже всі великі міста Польщі. Польща, тому що по тематиці реконструкції, особливо 17 століття, ми найближчі до поляків. Наша спільна історія, кшеси польські, Речі Посполитої, козаки, гайдуки і так далі. Дуже позитивний досвід співпраці з росіянами, з нашими давніми друзями. Друзями, які жодного разу не зраджували наші фестивалі по 17 столітті, були на всіх. І ось нарешті в 2012-му вони робили фестиваль в Москві, запросили нас. Пишаюся тим, що допомагав в організації фестивалю, в роботі з іноземними учасниками, і під час самого фестивалю координував дії реконструкторів, і під час реконструкції бою. Ну, для нас цей фестиваль московський «Времена і епохи» став певним чином рубежем. Тому що все, чого ми хотіли по реконструкції 17 століття, про що 10 років назад мріяли, про що ми навіть колись, може, боялися мріяти, все це ми на цьому фестивалі зробили, втілили в життя. Були в минулому році вперше в Словаччині. Фестивальчик такого кам'янецького, скажімо, масштабу, трошки більше 100 людей, учасників. Теорія реконструкції, вона досить глибока і мало заформалізована. Тобто якихось правил, підручників з реконструкції не існує. Фактично кожен клуб, кожна людина, яка цим займається, вона складає, проходить якусь свою стежку. Чимось вони однакові, чимось вони різні. Є якісь зараз загальноприйняті речі в реконструкції. Я би від себе, по своєму досвіду, сказав наступне, що реконструкція, вона має декілька рівнів. Перший рівень – це фактично вивчення матеріальної культури, матчасті. Якщо розуміти реконструкцію як процес відтворення елементів цієї культури, то треба знати, що відтворювати і як. Це збирається матеріал археологічний, етнографічний, іконографічний, тобто різні види історичних джерел, як ті чи інші речі виглядали, якими вони були, як виглядав одяг, як виглядала зброя, як виглядали предмети побуту. Коли ці всі матеріали накопичені, починається теоретична розробка вже бази для власного відтворення. Як правило, якщо це костюм, то починаються довгі розмови про те, яка мала бути викрійка, яка мала бути ткань. Якщо є викрійка в давній кравецькій книгі, це дуже добре, але, як правило, читаються вони дуже складно, і мова йде на 17 століття про різні інтерпретації однієї тієї самої викрійки. І знову ж підбір тканин. Після того, як пошитий костюм, виготовлені якісь однострої, мова йде вже про дещо більше. От ви пошилися, ви вдягнулися, і далі перед групою стає питання, що ж робити, власне, далі. Це вже левел ап, перехід на наступний рівень. Тоді складається концепція якоїсь роботи групи, чим вона, власне, займається. Наприклад, якщо це піхотний підрозділ, який озброєний макетами вогнепальної зброї, то вони вивчають тактику от мушкетерів або козаків, вправи володіння мушкетами, хтось вивчає фехтування, хтось стрільбу з луку. Перехід на наступний рівень – це від відтворення об'єктів матеріальної культури до відтворення якихось умінь, навичок, процесів, скажімо так. Хтось ремесло реконструює дуже гарно, ткацтво, гончарство, т.д. і т.п. Тобто вдягнулися, тепер починаю в цьому щось робити. І самий великий, я вважаю, самий поки що найвищий рівень реконструкції – це реконструкція дій багатьох людей. Фактично, якщо брати військово-історичну, то тактика. Більш-менш поважаюча себе група, вона в будь-якому випадку в тих чи інших формах ці три етапи повинна пройти. Ми до цього йшли теж так дуже поступово. До реконструкції ми якийсь час займалися виключно фехтуванням. Причому фехтуванням в тому вигляді, в якому ми його тоді розуміли. Як правило, це було а-ля сценічне фехтування. Робили показові виступи, називалася навіть один час студія історичного фехтування.
цього року, можу сказати, що дійшли до того рівня, коли зрозуміли, що вже настільки в це все занурилися, що пора якось переводити роботу нашої громадської організації військово-історичного товариства на більш професійний рівень. Підходити до цього вже з більшим знанням теорії, практики і так далі. Тому будемо намагатися в цьому році, на наступні роки, більше працювати з громадою міста, скажімо так, більше спробуємо інформувати людей про те, що ми робимо. І, чесно кажучи, маємо сподівання на те, що будемо знаходити нових потенційних учасників нашого товариства. Так що задоволенням би запросив наші лави. Скільки б в нас людей не було, робота знайдеться всім. І, думаю, віддачу від цього теж всі, хто сюди прийде, отримують. Yeah.